Київ. Південний міст. Близько 11-ї години вечора тут сталася дистанційна аварія у напрямку правого берега. Легковик «Део» влетів у «Шкоду», а та в свою чергу протаранила «Міцубісі». На місці вже працює поліція та швидка. Поруч розбитого «Део» ходить чоловік із розбитою губою. Від допомоги медиків він відмовився. Каже, травма незначна. То у вас подушка так відстрелилася? Да, так, подушка. У вас пасажири були? Ні. Водій «Део» розповів, що був пристебнутий і вважає, що саме завдяки паску безпеки обійшовся легкими травмами. Що ж до його машини? Вона добряче розбита. Моторний відсік зім'ятий вщент, зіграв капот і розтрощило лобове скло. Поглянувши на розташування машин, нескладно припустити, що саме водій «Део» спровокував ДТП. Схоже, наврахував швидкість та дистанцію і врешті протаранив машини попереду. Але чоловік трохи виправдовується. Каже, не все так однозначно, бо за мить до аварії йому закрив огляд мікроавтобус, який їхав попереду. Ну, їхав в середньому ряду за Фордом транзитом. Він уходить різко вправо, а тут, смотрю, переді мною стоять машини на аварійці. Ну, вони стояли, а мені вже уйти нікуди було. Отже, посеред мосту у середній смузі стояли «Міцубісі», а за ним «Шкода». Ми з'ясували, що за кермом «Міцубісі» була жінка і в неї начебто зламався автомобіль. Пані зателефонувала чоловіку і він приїхав на «Шкоді», щоб допомогти. А там аварійний знак був виставлений в них? Ні, було, вони просто стояли на аварійці. Звісно, що якби стояв знак, як того вимагають правила, у водія «Део» було б більше часу, щоб зорієнтуватися на дорозі. А так, маємо аварію. Чому кермувальники «Шкоди» та «Міцубісі» не подбали про безпеку, ми, звісно, спробували поцікавитись, але окрім лайки, нічого не почули. Вон ідіть, к тому вони спрашують, хто в'їхав, машину. Куди ви діти? То, що був знак чи ні, тепер з'ясовуватимуть поліцейські, але справедливості заради скажемо, що не останню роль у цій автопригоді відіграла швидкість та реакція водія «Део», який, до слова, так і не зміг сказати, скільки було на спідометрі. Ну, а з якою швидкістю їхали? Бо дивись, удар такий доволі вигласив. Та я ж тормозити почав якраз тільки перед ним. І дійсно, гальмівний шлях метрів 5, можливо, трохи більше. Тобто «Део» влетів у стоячі машини практично на повному ходу. Дісталось трохи і кермувальниці «Міцубісі». Її оглядали медики, але до лікарні не забрали. Що ж до остаточного вердикту, хто правий, а хто ні, має з'ясувати слідство. Ви ж дивіться більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та надзвичайні події в Україні на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.